Смілянська школа номер 3 «Колегіум» є лідером впровадження інноваційних форм організації освітнього процесу. Серед смілянських закладів загальної середньої освіти це єдина інноваційна школа Черкащини. Тому школа «Колегіум» одна з перших на Черкащині долучається до пілотних проєктів Міністерства освіти і науки. Нині заклад продовжує брати участь у експериментальній роботі та активно проводить проєктну діяльність. Ми беремо участь у проєкті «Школа майбутнього», ми беремо участь у пілотному впровадженні базової середньої освіти в рамках нової української школи. Ну і одним з найпотужніших проєктів, яких ми беремо участь, це інноваційні школи Черкащини. Протягом 2016-2021 років ми брали участь у цьому проєкті і дуже успішно, багато було чого зроблено. Дійсно, багато доводилось працювати для того, щоб дійсно показати, що ми інноваційна школа. Результатом цього стало в 2021 році в липні місяці нагородження закладу за таку успішну роботу. І ми дуже раді з того, що продовжується цей проєкт інноваційні школи Черкащини. І знову ж таки ми сподіваємось на нові виклики, нову участь в різних інших таких пропозиціях, які нам пропонують в рамках цього проєкту. В рамках цього проєкту інноваційним школам Черкащини було встановлено електронну систему доступу, яка стоїть на вході до нашої школи. Це електронна система, яка, по-перше, відповідає карантинним сучасним вимогам. Адже в заклад, як відомо, треба, щоб всі заходили у масках, потрібно вимірювати температуру кожного, хто заходить в заклад. Тому ця система цим і займається. Але, крім того, є у неї ще така функція, що вона ідентифікує всіх, хто заходить у заклад. І, звичайно, треба провести велику роботу для того, щоб завести в базу дані всіх наших працівників і учнів, і щоб потім, коли вони заходили в заклад, ми знали, хто коли зайшов, і це відображується інформація, у котрій годині зайшов, у котрій вийшов. Ну і, звичайно, це таким чином полегшує життя і тим більше і навчання дітей, тому що відбувається певний такий контроль за відвідуванням закладу. Ну і, звичайно, це вимірювання температури дитини і те, щоб вона обов'язково була в масці. Цього року у Смілянській школі номер 3 «Колегіум» розпочали навчання майже 760 учнів. Кількість працівників становить майже 70. Тож нині тут активно формують єдину електронну базу як школярів, котрі відвідують цей навчальний заклад, так і його працівників, котрі також щодня проходитимуть через електронну систему доступу. Робота системи налаштована таким чином, що ми можемо розпізнавати дітей, ввівши їхнє обличчя в систему. Причому налаштування розпізнавання обличчя зроблено таким чином, використані такі алгоритми, що незважаючи на те, що ми дітей фотографуємо з відкритим обличчям, якщо людина, яку ми ввели в систему, заходить у масці, воно все одно розпізнається, тому що певні алгоритми саме виконують розпізнавання очей, брів і лоба. І тому саме, навіть якщо дитина або людина носить чолку, то треба фотографувати з відкритим лобом, але потім система на це спрацює. Друга функція цієї системи – те, що ці дані заносяться в систему, і вже ми маємо відвідування, коли працівник прийшов на роботу, коли дитина з'явилася в школі, чи взагалі вона була в школі. Це все буде реєструватися і в спеціальній базі, яка недоступна ні для кого, крім керівництва закладу, все це відображається. Процес відбувається дуже швидко, система вже вся завантажена, і тому залишається тільки буквально протягом 10-15 хвилин фотографується весь клас, тому я так думаю, що до кінця тижня у нас вся база буде заповнена. І вже потім, коли дитина або працівник входить в школу, система розпізнає, відзначає. Якщо ж заходить людина, якої немає в базі, то буде видано звуковий сигнал, що це людина не є в базі і це стороння людина заходить в школу. Нову систему доступу у навчальному закладі «Сміла», зазначає директор, встановили за рахунок співфінансування 50 на 50 з міського та обласного бюджетів. Електронна система доступу, переконані, значно полегшить певні організаційні моменти навчання. Та головне – спільно колектив Смілянської школи номер 3 «Колегіуму» готовий долати будь-які перепони на шляху до нових знань і нових здобутків. Педагогічний колектив і працівники нашого закладу, звичайно, дуже хочуть працювати і в умовах карантинного режиму. Ми знаємо, що дистанційне навчання – це певний виклик для всіх.
них, і для батьків, і для учнів, і для вчителів. Але ми виконали таку основну вимогу, що 80% працівників нашого закладу провакцинувалися. І ми сподіваємося, що навіть якщо буде і введена і жовта зона, і інші, то наш заклад буде працювати в очному режимі, а не дистанційно, що дуже важливо для кожного учня.